Ми повертаємося на малий стадіон ДЮСШ номер 1 Чернівці, парк імені Шевченка, де щойно розпочався другий тайм фінального поєдинку Кубку області з футболу серед ветеранів. Буковина 73, чорно-білі, чорно-біла форма. Зараз Нестеренко з м'ячем, якраз автор єдиного поки що м'яча. Нестеренко проходить, але пробиває в суперника. І в фіналі суперник Берегомет. І від воріт буде зараз удар. Поруч Іван Олійник, один з учасників цих змагань. Напевно, якщо я так складно не дивився попередньо, але впевнений, що не можуть пройти змагання без вас. Не проходили. Ну і якраз можемо продовжити тему. Спілкувалися із Сергієм Задорожняком, з Василем Орлаївським і констатували практично, що попри те, що з цього року з'явився і Кубок області серед ветеранів, але все-таки відчувається, що мало змагань для ветеранів. Ось така активність гіперу ветеранів, що навіть при ніби немалій кількості турнірів, все-таки треба ще змагання. Ви знаєте, що у нас у області, от ми коли їхали на Україну, то так ми розмовляли з другими командами. У нас найбільше команд на першій області, які проходять. У нас було 10 команд цього року. І ще би було команд у других областях трошечки поменше. Але змагання пройшов чемпіонат області, проходить кубок, от зараз фінал. Зараз планується Федерацію ветеранського футболу провести на штучному полі ветеранський такий зимовий чемпіонат, що говорили Сергію Григоровичу. І слава Богу, у нас сьогоднішній день багато є таких гравців, які можуть участвувати в цих змаганнях. Ну, будемо так, комітет разом ветеранський, разом з Федерацією футболу. Я думаю, що буде все в нас продовжуватися в таких планах, щоб збільшувати. Да. Два моменти підряд мало Буковини 73. Да. Знайдеш в одному епізоді малював в попередньому епізоді, а ось зараз вже третій момент, знайдеш три моменти за якусь хвилину. І з травмою знайдеш, і граю. Так, три моменти поспіль у нього було для того, щоб збільшити рахунок. І лишається рахунок 1-0 на користь Буковини 73. Роман Нестеренко наприкінці першого тайму забив цей єдиний поки що гол. Валентин Заєць розіграв з Володимиром Павловим. Павлов вперед на Нестеренка. Нестеренка дуже класно вміє прикрити м'яч корпусом. У нього практично, неможливо практично, який прекрасний зараз епізод. Решетник там на воротах у Буковини 73. Удар прекрасний. І що зараз? Знову знайдеш, залишає м'яч у грі, передає на Нестеренка. Нестеренка відштовхнув. Так воно і є, відштовхнув суперника. Це чітко зафіксували арбітри. Знайдеш, що тут претензії висловлюють партнери по команді за те, що не реалізували вони там черговий момент. Ну тут футбол, м'яч круглий. Приємно свято, до речі, от ви якраз згадували про чемпіонат України. Приємно згадати, що наша старша ветеранська дружина цього року дуже успішно виступила. Вдруге увійшла до числа призерів. Фінальна частина була у нас Мукачу. Так, на Закарпатті. І дуже приємно, що тут маємо ми нагороди в цій номінації. Не просто було, навіть можете ви там як член цієї команди, можете навіть кілька слів. Приїхали ми прямо з дороги, грали з Луцьком, тогорічними чемпіонами. В першому таймі зіграли по нулях, уставши, в другому таймі трошечки перестановки Іван Гакман зробив. І йшла і гра, 3-0 ми в них виграли. А в фіналі грали з хазяєвами, Мукачево. І розумієте, там, як сказати, щоб не оправдовуватися, проіграли ми 1-0. Да. Але друге місце. Симпатії певні були там на боці господарів, не лише у арбітрів, не лише у вболівальників. Так, да, законно. І в арбітрі. Але це не довести. На другий рік планується фінал чемпіонату України за 50 років зіграти в Чернівцях.
Ну, може, дасть Бог, навіть встигнемо ми з цим сучасним новим центром, про який Василь Олеський вас тут говорив, можливо, і там і зіграємо. Хоча, ось, до речі, можемо і з вами поспілкуватися на цю тему кілька слів. Деякі болівальники говорять, що, мовляв, такі от фінали варто і треба проводити на головній арені краю. Єдине, що там не розмітиш поле, ось так, як, ну, напевно, там не дуже зручно буде розмітку потім забирати, прибирати, так, хіба так, що так. Там таким, як кажуть, скотч-варіантом, знайдеш. Да. Класно він віддав п'ятою, тут ось ще раз п'ятою зіграно. І знову знайдеш. Боже мій! І курйоз. Воротарська помилка. На кого це записати, на Найдеш чи на Нестеренка, чи на воротаря, не знаю, але 2-0 стає рахунок. І так, ну тут звертаю увагу Іван Іванович на голубі миру. Це означає, що ну, не все поле так активно задіяно, раз голуби можуть собі дозволити там травку щіпати, то що не розбили футболісти. А може хтось там якісь зернята розкинув, да, на спеціально, щоб... Я ще хотів сказати, що на 14-15 цього місяця планується виїзд ще старшої команди, бо то були Мікачево за 50 вище, а зараз планується виїзд нашої буковинської команди у Червоноград, у Львівську область, на фінал Кубка України серед ветеранів за 55 років. Там вже є календар. Ми проводимо теж дві ігри будуть в суботу. Вечором планується поїздка на Львів-арену з командою для перегляду матчу Україна-Словенія. Да. І думаю, що будемо старатися успішно виступити там. Хто там основу складає? Напевно, Іван Гакман, можна передбачити, що він має грати. Іван Гакман, якщо він не поїде, бо він мав їхати в санаторій, то поїде Іван Гакман. З тої команди, що їхали, що друге місце зайняли Скібінський, потім... Ну, ви. Я, потім... Смирчанський, напевно. Смирчанський, Володя. І... Я чекайте, хто ще, я вже призабув. Ну, можливо, там треба подивитися, так, хто ще по віку підходить, тому що... А Гуцуляк Стьопа ще, от чотири людини з тої команди. І там вже далі підбирається команда. Найдеш, віддає її! Боже мій, як зараз не влучив... Олег Голобуцький, а я то забув уточнити Берегомет. То Вижницький чи Кісминський зараз грає? Це Кісминський, ну я говорив, да, паче по складу, що очевидно. Землякам чуть не забив, якби вони були. Так, якби вони були Берегомет, Вижницький дали. Але я в першому таймі якраз і натикнув на Вижницький Берегомет, а насправді це Кісминський. І Олег Голобуцький грає не проти своїх, а проти своїх сусідів з Кісминщини. Говорив за арену нашу Буковину. Я ще пам'ятаю, коли мені було 35 років. Найдеш! Міг він сам пробити в цьому епізоді. Ну, і вищий воріт зараз Микола Лесик пробив, так? За головну оренду. Вертаємося до розмови, не дають небезпечні моменти до завершення, так? І про що ми говорили там? Що насчет Буковинської, ці змагання повинні проводитися на центральному стадіоні, я думаю. Колись, я пам'ятаю, мені було 35 чи 36 років, ми теж грали за гравітон, і нам мали грати на Буковині, і то пішов дощ, і не дали, то і грали на Панчішечному стадіоні. На Мальві, так? Да, на Мальві. По-сучасному. Ну, і це не часто кожен може зіграти. От, наприклад, Берегомет, коли, хто його знає, да? Коли, чи ти, вони ще пограють колись на голові. А запам'ятати, фотографії зробити, там, дітям показати, ну, онукам. Заслуговують ці ветерани, сивочолі багато хто, а багато хто і ще не сивочолі, але принаймні в душі всім по 25, не більше. І кутовий. І кожен, думаю, біжить сильніше за другого. Кутовий біля воріт Буковини 73. Ну, тепер, напевно, можна прогнозувати, що
можуть, буквально сестри можуть заспокоїтися трошки. Ще з іншого боку, неможливо, і можливо, і більше будуть атакувати, тому що будуть відчувати запас міцності. Микола Лесик віддав на Володимира Павлова. Нестеренко назад вертає на Лесика, не вдається цей пас. Нестеренко хоча ось повернувся м'яч до володінь буквально 73. Валентин Заєць назад отримує м'яч. Валентин Заєць спішати не буде. Не буде, звісно, що ну тепер вони можуть пограти в свою гру і пограти там по перехоплення. І тут можна було б навіть картку показати, можливо, Валентин Зайцю. Не грубо було зіграно, але було переважно небезпечно, можливо, контратаку. Да, атака могла пройти. Ну тут лояльно так ставляться арбітри і в цьому плані. До віку. Хоча, ну, враховуючи, що Берегмет поступається, можна було б там десь, не знаю, підсвідомо посприяти загостренню ситуації і перехоплення. Хороша контратака. Микола Лесик віддає на Найдиш, а Найдиш пробиває. Але воротар на місці. Не дуже вдався цей удар Найдишу. Розіграли ось і Іван Павлюк уже поруч може теж підключатися до нашого коментарю. Теж ветеран, хоча ну, назвати його ветераном складно, тому що він ще грає серед елітного складу аматорського футболу українського, тому, можливо, він і образиться на те, що ми його ветерани записуємо. Його колеги теж тут на полі, можливо, і зізнається, за кого вболіває. Ну, як правило, вболіваємо ми за гарний футбол. За гарний футбол, от він. Погодився з нами Іван Павлюк, про ветеранів промовчав. Да. Тут затиснули біля хутового прапорця берегометці, ну, скажімо так, кіцманчани, представники Кіцманщини. 10 хвилин вже позаду у другому таймі буде навішувати Грінка, Микола Грінка. Його син пробивається до футбольних вершин. Я знаю, там не долю, можливо, якраз Іван Павлюк може більше сказати, тому що його син теж на шляху. Не сподівався, він не був у цьому таврі. Так, ну нічого, він буде. Але десь зараз. Якраз і Павлюк молодший теж у нас з перспективами футбольними був великими, не знаю там чи буде він повертатися кудись в ті краї, але колись ось зараз вище воріт не прийшов пас. Павлюк молодший грав за резервний склад Донецького Металурга і чекали ми. Зараз Дніпропетровський стадіон. Так, ну але так сталося, що десь вплинула події в країні, вплинули на футбольну долю, да, в цьому випадку конкретно буковинського юного футболіста. Ну, вже з юного в молодого перетворюється. І Грінка теж серед тих, які тут, скажімо так, ну, залишилось. Ну, я б не сказав, що проігноровані, але все-таки іноді все-таки дивує, коли, наприклад, не світяться юні футболісти в наших командах, але тим не менше клуби з ім'ями їх помічають і вони пробиваються. Це означає, ну мені здається, що це все-таки означає про проблеми, які свідчать селекції нашої. Ну, будемо так самокритично говорити. Не критикувати найлегше, важче працювати, але все-таки дивно, коли в складі інших команд з'являються хлопці, яких не помічають вдома. Ну, це так, трішки відійшли від ветеранів до юнаків. Володимир Павлов, Роман Нестеренко. Високо тут. Микола Задорожний обігрався з партнером, Микола Задорожний знову з м'ячем. Валентин Заєць. Тим часом тут на правий фланг Роман Нестеренко. Якщо я би зробив паузу у коментарі, ви б, напевно, чули б на задньому плані. Тут Іван Павлюк раз ділився враженнями від останнього матчу Буковини, в якому наші земляки, на жаль, поступилися в гостях в Одесі Реалу Фармі. І ще один момент вище воріт пробиває зараз Роман Нестеренко. Тайм-аут. І буде зараз кутовий тайм-аут
бере, напевно, команда берегом. Ну, хоча ні. Буквально 73, напевно, якщо за правилами. Дивіться, здається, мало мають право брати, ну, принаймні, в багатьох видах спорту. Я не знаю нюанси тут щодо цього міні-варіанту футболу. Мають право брати ті, що володіють м'ячем. Ну, якраз є можливість нам відвертися і побачити у лапках головних вболівальників сьогоднішньої зустрічі. Василь Орлецький, Іван Павлюк і Іван Олійник, які у нас долучалися до коментарів. І спробуємо підслухати, про що там говорять у штабі Бергамета, що чого нам чекати останні хвилини цього фіналу. Один гол потрібний для того, щоб повернутися в зону боротьби в цьому випадку. Зона боротьби за головний трофей. На даний час найкращі шанси, звісно, що у команди Буковини 73. Зрозуміло, що. Тому що вони ведуть 2-0 і все в їхніх руках і ногах для того, щоб довести до переможного кінця цей фінал ветеранського кубку області. І Путовий будуть подавати буковинці. Ну, всі буковинці, але Буковина 73 буде подавати Путовий. Наближаються потихеньку до воріт група атаки Буковина 73. Подача буде з лівого флангу атаки. Ну і показує Василь Грушкевич, що не з того флангу подача. Я теж здивувався, явно вийшов м'яч на цей бік. Ну, іноді, коли вводять м'яч від воріт, то судді можуть і проігнорувати, скажімо так, такі проблеми. А ось коли подачку Кутового не пропустилися і змусили переподати з правильного флангу, скажімо так, і під час коментарю, враховуючи нашу мобільність, є і мінуси в тому в нестабільності кадру, але є і плюс, що ми можемо запросто так зміститися разом з нашою знімальною позицією ближче до одного з цікавих вболівальників. Це якраз Марсель Павлюк. Його дуже добре знають всі, хто цікавиться буковинським футболом і знають як фаната Чернівецької Буковини. Фаната, не знаю, одного з головних, напевно, ще треба пошукати. Зараз є можливість забити в стійку. В стійку влучає м'яч після удару Олега Голубуцького. Ну і якраз поцікавимося ми у Марселя Павлюка враженнями від цього фіналу. Буковина 73 і Берегомет. Марселю, твої симпатії на стороні гарного футболу чи Буковина 73? Зізнавайся. Мої симпатії на стороні гарного футболу завжди були і будуть, але на стороні ветеранів Буковини в даному разі. Тому що Буковина – це рідний край, рідна команда. На все життя у серці. Кожен, хто грав, колись хоч один матч зіграв за рідну команду, за Буковину, носив цей герб на серці, це для мене кровний брат, це всі знають. Ну і задоволений фіналом, що демонструють ветерани, це в очолі, цікавий футбол. Бачимо, що швидкість, можливо, звісно, що не ті, як у футболі, скажімо так, елітному, але думка і комбінаційність, я думаю, що заслуговує на повагу, на увагу. Повірте мені, що деякі ветерани на сьогоднішній день можуть дати фору навіть зіркам світового футболу, я вважаю так. За думкою, та, на полі. Тобто. За думкою на полі однозначно можуть, за досвідом своїм можуть дати фору і показати молодим саме, як потрібно грати в деяких важких ситуаціях. Так, якщо згадати, тут, напевно, деяких ветеранів не вистачає в плані, ну, для того, щоб ми могли насолодитися сповна цим дійством. Це я маю на увазі, що як серед тих ветеранів забиває зараз Роман Нестеренко. Роман Нестеренко, якби це був великий футбол, можна було апелювати до офсайду, це футбол малий, тут без офсайдів. Роман Нестеренко робить рахунок
3-0, і це вже, я думаю, можна остаточно вже говорити про те, що володарем Кубка області першого після, ну не знаю, можливо, коли ще проводився, першого принаймні за незалежності Кубку області серед ветеранів. Буде Буковина 73. Я говорив про те, що можливо не вистачало б нам тут побачити ще для того, щоб для повної насолоди. Це, наприклад, це вже Вітер Гонець, це такий чарівник м'яча, скажімо так, який і в ветеранському віці демонструє просто супер дріблінг і прекрасний футбол. Або там, ну на жаль, зараз останнім часом не грає Дмитро Білус через проблеми зі здоров'ям. До речі, Найдеш тут був на вістрі атаки. Ні, не Найдеш, перепрошую, це якраз заміна відбулася, Найдеш зараз на полі немає. Так ось Дмитро Білус, один з тих, кого називали таким собі буковинським Гатузо, людина з два серця, так, чи як там, на жаль, якраз проблеми з серцем у нього останнім часом є. Там, кого б ще цікаво було б побачити в такому фіналі, це там Валерій Коровенчук, Віктор Олійник, ну, Юрій Шеребницький, це легенди, чи Сергій Шмундяк, легенди буковинського футболу. Чи можливо Марсель Павлюк не погодиться з такою думкою? Звичайно, я не можу не погодитися з спортивним коментатором, відомим вже набагато-багато, я думаю, часу. Ми слухаємо коментарі фахові Георгія Мазурашу, з ним не можна не погоджуватися. В даному випадку я тут слугую тільки допомогою легенді коментаторського цеху, одного з легенді коментаторського цеху Буковини. Так що для мене це тільки велика честь. Якщо за легенду, то це Сергій Батюк, звісно, що зараз пробуває по воротах і відбиває голкіпер Бергамету. Є можливість розпочати контратаку гравців з Кіцманщини. Розгорнули вже в центр, дуже класно пропустив зараз Микола Грінка і пробиває якраз Микола Грінка вищий воріт. Епізод був дуже цікавий і дуже якраз класно зіграли, приблизно так, як ми обмальовували про те, що грають ветерани попри вік. Це дуже гарно, ефектно, пропустили дуже гарно. І єдине, що зараз не вистачає, це якраз тих юних футболістів, які би подавали м'ячі, тому що доводиться з такі паузи. Ще з іншого боку, я думаю, що і не проти ветерани відпочити якісь там секунди, а іноді, можливо, може дійти і до хвилини, дивлячись, куди відправляють м'яча, як далеко. Соболєвський на Нестеренка. Нестеренко шукає партнерів, розвертається назад. Роман Нестеренко. Павлов може і сам пройти. Ні. Голобуцький через Соболєвського. Тут передача в лінію атаки. Може бути загострення, і напевно буде. Що зараз? Свисток арбітра. Тут поруч був Василь Грушкевич, і він показує, що Буковина 73 має пробивати штрафний з правого флангу атаки. Володимир Павлов дивиться на суперника з запитальним поглядом, а що ти тут поруч біля м'яча робиш? 5 метрів треба відійти. М'яч направлявся в район дальньої дев'ятки, але з безпроблемною траєкторією для воротаря. Перехоплення. Голобуцький там помилився. Ні, чи Голобуцький, чи ні, ось тут треба ще розібратися. М'яч відправили аж у парк імені Шевченка, ну, щоб виправдати назву стадіону, якого називають Малий стадіон в парку. Так ось і відправили м'яч у парк. Тепер вже доведеться, напевно, зіграти запасним м'ячем, тому що з парку точно вже чекати не будемо. Ось якраз і шукають ветерани і заміна у складі Бергамету. На жаль, в складі у нас вже і немає під рукою. Уніс їх Сергій Задорожняк, але сильно вони нам не помогли в плані протоколу, маю на увазі, тому що ще раз пожаліюся на те, що лікарським почерком так званим його заповнювало, тому навіть наявність протоколу під рукою на початку зустрічі не сильно допоміг. Фактично, якраз тих, яких візуально ми впізнали з коментаторського місця, тих ми і називаємо. Це вже так, за кадром поспілкуємося про організаційний бік і про те, що, напевно, все-таки варто уважніше ставитися до цієї позиції і все-таки
заповнити протокол гарним почерком і по номерах, тому що помітив я одразу на початку, що не всіх внесли протокол відповідно до номерів на спині. А ось юний вболівальник, напевно, там долучився до дійства фіналу Кубку області серед ветеранів, подавши м'яч. Іноді пригадую свої юні роки, яка це була честь, хто попадав зараз, класний епізод був, і можна було і забити. Микола Гринка не зберіг м'яч для своєї команди. Так ось свого часу було дуже почесно потрапити, це для юних футболістів мається наразі, потрапити на подачу м'яча. Ось так подавати м'ячі, наприклад, на матчах Буковини. Це було супер-супер почесно, і всі дивилися, там, кого ж цього разу візьмуть. Тепер іноді буває і навпаки, нема кого залучити. Це вже інша тема. Виховання і те, як футболісти сприймають. Тут знову багато було, чотири гравці Буковини 73 були в карній зоні Берегомета. Зараз є можливість, чисельна перевага. Дивіться, який момент виникає зараз біля воріт Буковини 73. Навіть, здається, вже і Марсель Павлюк був би за те, щоб забив цей гол, тому що долю матчу зрозуміло вже. Ось те, щоб якісь позитивні емоції вже отримали і гравці Берегомета, які заслужили цю участь в фіналі. На гол престижу, безперечно, команда награла зараз. Видно було, що просто не пофартило зараз гравцеві, який пробивав по воротах, але ви бачили, що деякі елементи атак обох команд навіть включають елементи Барселони, елементи тікі-таки гвардіолівські ще того часу. Можемо згадати, що якщо про Барселону, то якраз брат одного з переможців вже будемо говорити, тому що, я думаю, диво такого не станеться, щоб Буковина 73 не заволодіє Кубком області. А так ось брат одного з уже переможців, напевно, Валентина Зайця, Вадим Зайць, коли він тренував Буковину, якраз озвучував, що хотів би, щоб Буковина на своєму рівні була такою собі а-ля Барселоною української першої ліги. Хтось там, можливо, сміявся, зараз є можливість Нестеренко, і що там, Нестеренко просить пенальті, арбітр не дає. Передача на правий фланг, поштовх в спину, Василь Грушкевич з цього боку ближнього до нас дає цей свисток, там Іван Ткач мовчав його свисток, так ось хтось, можливо, з іронією ставився до цього, а я, наприклад, розумів, що мав на увазі Вадим Заєць, він мав на увазі стиль гри, тобто ось цей комбінаційний. Іноді теж по-різному вболівальники до цього ставляться. Наприклад, хтось там прям фанатіє від такого стилю, а хтось вже так напівжартома каже, набридло вже дивитися матчі з участі Барселони, коли грає лише одна команда, а друга просто відбивається. Теж не дуже цікаво з огляду на футбольне дійство, але ну що зробиш, треба іншим тренуватися. Знову не забили. Точно вже награли вони на цей гол престижу, і, на жаль, зараз передача не вдалася, і удар від воріт буде. Дивимося ми на секундомір. 28-ма хвилина йде, і, думаю, що багато точно не будуть додавати. 30 хвилин має грати, так? Якщо не помиляюся, по 30 хвилин грають в цьому форматі. Тут ми зараз з вами побачимо, напевно, німецький стиль суддівства, де коли заявленої переваги однієї з команд арбітри часто взагалі не компенсують час. Бачите, як багато стилів футболу різних футбольних шкіл збишалося сьогодні на матчі на полі стадіону, який можна протитрувати так, як молодший брат датського стадіону Копенгагена Паркен, тобто стадіон парковий, бо тут так само він сьогодні у нас парковий таке. На жаль, датчани, може, і не знають про те, що вони мають суттєвий недолік в тому, що в них немає парку імені Шевченка в Копенгагені. Ну це ще поправимо, так жартома ще говорити. Можливо, колись. Але якщо говорити про футбол, то там хіба можуть назвати імені Шевченка футбольного парку в Данії. Це теж жартома. Український слід в датському футболі вже на сьогоднішній день є.
там грає один з провідних гравців, який забив уже ворота збірної Франції, навіть такий собі Ерік Свяченко. Ось так, цікаво дуже, цікавий дуже момент, про який, я думаю, впевнений, що не всі вболівальники знають. А ось колись ми теж відстежували там екс-українців, які там в німецькому футболі були, які там із бразильці, чи там, тобто у нас наша діаспора суттєва по світу, тому може не дивуватися, якщо з часом ми побачимо вищий воріт. Небезпечний, штрафний, ну, Микола Лесик. Точно пробив, напевно, вже емоції від майбутньої перемоги зашкалюють гравця, який пробивав. Микола Лесик це був, Микола Лесик, який плеймейкер у нас, і може, він має в своєму активі, ну, під час кар'єри у складі Митника, він переважно грав за Митник майже всю свою кар'єру в аматорському футболі, так ось він має в активі немало забитих м'ячів гарних зі штрафних. Нестеренко обігрався. Ну так, це не Голобуцький, це я вже бачу, що я помилявся. Найдиш, все-таки зберігає м'яч, Найдиш і зберігає на Нестеренко. А Нестеренко хотів забігти в ворота, напевно, з м'ячем. Ось Голобуцький, 24-й номер, Павлов ліворуч, тут Лесик з м'ячем, з Павловим знову обігрується, назад на Соболєвська, ні, на Соболєвська не розвернув, ось тепер подумаю про це, а це що було? А це Микола Лесик вирішив, що нам допомогти дочекатися голопрестижу. Допомогти команді суперників з голопрестижу, так. Ну, можливо, тоді Микола Лесик, як виконавець кутових, виконавець кутовий мене своїх воріт, це так жартома. Бачите, інший які Микола. Навіть епізоди в фіналі, де все вирішено, такі бувають цікаві епізоди, які можуть призвести до того. М'яч не виходить за... І тут голуби, до речі, голуби так і залишаються у нас на полі. Голобуцький випускає за лінію. Грушкевич ось показує, що слід за бокової ввести берегомету, руцем берегомета. Тут можна подавати, це такий собі як кутовий, у такому форматі футболу не вкидається, а подається і може бути кутовий. Виходить м'яч на кутовий, здається. Ну, мені теж здавалося, але іншої думки арбітр Іван Ткач нам стежив. Найдиш, і що? Просить пенальті. Можна було поставити 11-метровий, можна було, але треба свистіти фінал. Свистить фінальний свисток, який фіксує перемогу заслужених ветеранів буковинського футболу. З рахунком 3-0. У кубковому матчі з рахунком 3-0. Отож, вітаємо Буковинець з перемогою, вітаємо Берегомет з статусом фіналіста Кубку області серед ветеранів і глибоке буде нагороджено за третє місце. Дякуємо за вас, в ефірі працювали Георгій Мазурашу, Василь Вовлецький, Сергій Задружняк, Іван Олійник, Іван Павлюк і Марсель Павлюк. До нових зустрічей!